У 2026 рік Україна входить з новою мінімальною заробітною платою. Це 8647 гривень по окладу. Якщо оплата проводиться погодинно, це 52 гривні за кожну годину роботи. Поясню, як це вплине на податки ЄСВ для товариств і для ФОПів. Коротко, по суті, поїхали. Вітаю! Я Наталія Коваль, бухгалтер по зарплаті компанії Kairos-K. Мінімальна зарплата – це не про мінімум, який необхідно заплатити, адже величина мінімальної заробітної плати впливає на багато чинників, зокрема на податки, ЄСВ, штрафи, навіть на те, скільки може заробляти ФОП, щоб залишатись на своїй системі оподаткування. Зарплата працівника у 2026 році. Якщо працівник відпрацював повністю усі години за місяць, перебуваючи на основному місці роботи у роботодавця, він не може отримати менш, аніж мінімальна заробітна плата. Якщо ж працівник з якихось умов не зміг відпрацювати усі години в місяці, тоді ведеться розрахунок з працівником пропорційно відпрацьованого часу. І якщо оклад у штатному розписі нижчий, ніж мінімальна заробітна плата, ми просто додаємо доплату, так, щоб у сумі вийшла цифра 8647 гривень за місяць. Податки. Скільки ж людина отримує на руки? З мінімальної заробітної плати, як і в принципі з заробітної плати, утримуються стандартні податки з працівника. Це ПДФО 18% та військовий збір 5%. Тому у 2026 році ПДФО з людини, яка отримує мінімальну заробітну плату, складе 1556 гривень 46 копійок, а військовий збір 432 гривні 35 копійок. Після утримання ПДФО та військового збору на карту людина отримає 6658 гривень 19 копійок. І це саме та сума, яку людина побачить в себе на карті. ЄСВ у 2026 році. Мінімум та максимум. ЄСВ – це внесок, який платить роботодавець, а не працівник. ЄСВ складає 22% від заробітної плати, якщо це працівник на загальних умовах. Якщо працівник має інвалідність, даний єдиний внесок складає 8,41%. Тобто, якщо працівник працює на основному місці роботи, за нього роботодавець повинен сплатити мінімальне ЄСВ. У 2026 році цей показник 1902 гривні 34 копійки. Дане правило діє для тих працівників, які працюють на основному місці роботи та не мають інвалідності. Також діє максимальна база ЄСВ. Максимальна база ЄСВ складає 20 мінімальних заробітних плат. У 2026 році це 172 940 гривень. Тобто, якщо людина отримує велику заробітну плату, ЄСВ роботодавець сплачує саме з цієї суми. І вона складає 38 046 гривень 80 копійок. Це є важливі обмеження для того, щоб не переплатити і не нараховувати зайве. Тепер про те, що болить роботодавцеві найбільше. Це штрафи від Держпраці. Якщо під час перевірки Держпраці виявить у вас неоформленого працівника, роботодавцеві загрожує штраф у 10 мінімальних заробітних плат. Це сума у 2026 році 86 470 гривень за кожну людину. Інші штрафи теж чималі. Якщо роботодавець порушує строки виплати заробітної плати, йому загрожує штраф в розмірі 3 мінімальних заробітних плат. У 2026 році це сума 25 941 гривня. Якщо ж, наприклад, роботодавець порушує мінімальні гарантії по заробітній платі, йому загрожує штраф 2 мінімальні заробітні плати. Це 17 294 гривні за кожного працівника. Якщо ж Держпраці, до прикладу, виявить інші порушення трудового законодавства, можна отримати штраф 8647 гривень за кожне порушення. Це ті цифри, які краще знати, а не платити. А штрафи Держпраці високі. Тому оформлення працівників та мінімальні гарантії на першому місці.